Я цього року не давав інтерв'ю. Великого інтерв'ю я не давала. Ну, ми ж знаємо, про що мене будуть питати, правильно? Я завжди думала, боже, чому люди не можуть спокійно розійтися і нічого не коментувати після цього? Ця тема, по-перше, вона табу. Від мене нічого поганого не почують про минулі стосунки, тому що я їх, по-перше, поважаю. І хочеться взагалі не хайпувати на колишніх стосунках. І я розуміла, що якщо я прийду, там всі питання будуть. І досі, якщо я приходжу, намагаються саме про це запитати. Тому я не хочу. 20, 23.